«Мамо, я все ще ганяю тачки для ЗСУ» і показую це на Ютубі. Всім привіт, сідайте поближче до екранів телевізорів, ноутбуків, телефонів, чи де ви там це дивитесь. І будемо починати, поки ДТЕК та павербанки дають нам змогу це робити. Ми продовжуємо ганяти тачки для ЗСУ, і нам це так сподобалось, що ми виходимо на новий рівень. Бачите, які гарні тачки ганяють люди. Ну, не просто люди, а жінки. Чому я про це кажу? Тому що не дала мені договорити сексистського жарту. Ну, тому що цю тачку приганяє наша Оля, наша лінейна продюсерка. Привіт, Оля! Привіт! Зараз глуши. Тут треба декілька операцій провести. Це Оля. Дара, привіт! Вона настільки крейзі, що купила сама тачку, сама її сюди пригнала. І, ну, розкажи про неї. Ой, наваняла цими газами. Ну, тому що вона газ і бенз. Це перша характеристика тачки. Ну що, це Mitsubishi Pajero 2006 року. Вона класно предназначена для бездоріжжя, тому що купляю взагалі для мого доброго друга Саші Кругліка. Це оператор з «Орел і Решка», з яким працювала дуже багато років, подорожували світом. Через його очі глядачі бачили цей світ, і зараз він тримає в руках не знімальну камеру і не дрон, а гвинтівку, і може дрон тільки вже в інших цілях. Побачила оголошення, ця тачка була в Україні, зробила збір, і ось вона тепер в нас, і я сподіваюся, ти її доженеш. Я це зроблю, тому що я це роблю, як завжди, не один, тому що у нас багато, велика дорога, довга дорога і багато поїздів, і зі мною буде багато різних друзів. І зараз я поїду до одного найдивокуватішого свого друга, а я його дуже люблю, і він підходить до цієї тачки, він підходить. Вона на автоматі, бачите? Да. Блін, вона на автоматі. А це супер важливо, бо ця тачка проїде з нами 4 програми та перевезе в собі 4 моїх співведучих. Але про це пізніше. І вже на ліпочку, бачиш, я зробила супорт Азов, то ти можеш навіть не закривати тачку, бо типу, ну, ніхто її не вкраде. Це 100%. Коротше, я поїхав за своїм першим другом. Давай. І, до речі, там не працює умивач. Так. Це єдине що. Ну, це блін, єдине що, так. Оль, треба просто помити віконце. Могла би, блін, якось, ну, до кінця розібратися з цією тачкою. Нормально, розберешся по дорозі. Дорога довга, розберешся. Мені подобається, що саме така людина для Азову передає тачки. Ну, я ж схожий того, хто там, знаєш, якесь відношення має. Хоча саме через Азов, через підтримку Азову, мене зробили ворогом РФ, тому що я підтримую. Клас. Вітаю. Дякую, дякую, вітаю. Азов. Це пошана. Па-па. В нашій країні. Па-па. Тож, я отримав тачку у Франку, і на мене чекала довга і, спойлер, цікава дорога. Але до того в мене ще було пару справ у місті. От, до речі, перша. Ейо. Тепер все зрозуміло. До вашої уваги, Марк Куцевалов. Марк Куцевалов. Яскравий та не схожий ні на кого український комік. Володар магічного голосу і звання чемпіона Ліги сміху у складі команди «Прозорий гонщик». Кажуть, що він виграв шоу «Пара на мільйон». Але я не дивився, бо для мене зв'язуватися з парами – то небезпечно. Ну то жарт про особисте. Підпишіться на Марка в Інсті, бо там кайф. В нього велика аудиторія і литкові м'язи. Бо цього року з благодійними цілями Марк пройшов неймовірну купу кілометрів і зібрав не меншу купу грошей. Інакше людина не може просто прийти на зйомки. Марко, ну я зовсім не здивований, що я зустріну тебе тут саме. Вова, привіт. А я здивований, що саме ти тут. Так, да, на машині, де написано «Support Азов», саме я. Ну, блін, ну круто. Вона буде дуже чиста. Найчистішою автівкою, яку я гнав за ці дні. Приєднуйся. Злазь. Давай злазь і поїхали відвозити її. Добре, ти мене... Поїхали. Ну добре, поїхали. Тут ще щось. Марку, ти тримайся. Так. Тримайся тільки. Це Mitsubishi Curling. Марк, тримайся міцніше. Тримаюсь. Це ти тримайся. Це ти тримайся. Одразу кажу, під час зйомок жоден Марк не постраждав. Принаймні фізично.
Давайте дізнаємось, що там він і як. Так, Марку, давай з тобою поговоримо про все. Розкажи мені про... Я не чув, де розповідав про своє 24 лютого. Ну, я просто, може, не потрапляв на ці інтерв'ю. Але ти був в Києві? Так, я був в Києві 24-го. І що ти, як ти реагував на все це? Був вдома. Крізь того, як я спав, крізь сон, я почув вибухи. І потім продовжив спати. Серйозно? Так, да, так, да, так. Да, да. Я якось, ну, думав, ну, коли я сплю, мене нічого не турбує. Ага. А потім до мене мій єсть архітектор Олексій, котрий в мене жив. Ну, ми там разом, він там приїхав до мене на пару неділь, йому по роботі треба було. Вривається в мою кімнату і говорить: Марк, вставай, почалася війна. І все. Ну, він пішов міняти там гроші, а я почав... На долари. Саме час. А я почав набирати води в бутиля там. І ти нікуди не думав переїжджати, виїжджати з міста? А ні, а я не знав куди. А друзі там всі якісь на заході, які живуть, не знаю. Та не знаю, якось... Ну, в мене, коли такий стан шоку, я просто завмираю, не знаю, що робити. В мене так, я просто на місці стою. В мене не включається цей двигунчик, котрий, о, так, треба там діяти. Да, і я ще пам'ятаю, як я зазирну, ну, вікно лежу, і просто люди всі з чемоданами кудись тікають. І ти думаєш, а куди мені? І стоїть у центрі ця жінка, котра, ну, мете вулицю, і просто мете. І там якась жінка на гойдалках катає дитя. Ну, тобто так по-різному все. Ти комусь дзвонив у цей час? Ну, роду там мамі, там другу з Чорноморська подзвонив. Не було такого, щоб тобі хтось там телефонував, не знаю, мені прийшло повідомлення з нової пошти. Ну, просто це ж наш випадок, що в них там налагоджено все. І прийшло повідомлення, що заберіть якусь посилку, і мені передали. Я кажу, ну, напевно, що після війни давайте. Зараз щось не можу. А тим часом ми підкатили до просто фантастичних людей, що живуть і працюють в Івано-Франківську. Уявіть, ця пара замутила стартап з виробництва роботів, переважно для розважальної сфери. А що вони роблять зараз? Ну, звісно, допомагають ЗСУ. Зараз все дізнаєтесь. Welcome to the Robot Customers Studio. Ого, Марку, тут залізна людина. Вітаю, Вова. Доброго дня, Павло. Вова. Доброго дня. Павло. Павло, Марк. Доброго дня. Можна по черзі, що ви робили до повномасштабного вторгнення і після? Взагалі у нас майстерня, як бачите. Ми створювали костюми роботів, у нас є роботизований мамонт. Мати що? Мамонт? Що? Мамонт, та, дресирований мамонт. І а у нас... він зараз працює? Так. І вмикається мамонт. А де ви його вмикаєте? В пащах? Ні, ми підключаємо акумулятори, так. Це костюм, це ще людина може... А це може... для чого взагалі? Туди можна залізти ще, так? Да? Можна, так. Може залізти всередину? Можемо вас садити. Дивіться, він доволі простий по... експлуатації. По експлуатації, от дивіться, тут все дуже просто зроблено. Блін. Ти максимально ще бачиш, так? Да? Через екрани? Через екрани, так, керується. Ти бачив, що всередину? Я, ти, ага, реально, дивись. Туди залазиш ось сюди. Вау, тут ще подушки, там прям приємно знаходитися. Ну так нормально, так, щоб людина могла цілий день... Відпочивати? Ну не то, щоб відпочивати, попрацювати. Ну, так, а де це використовувалось? В цирках. До речі, замість тварин у нас це були ще динозаври. Це каворкінг? Тобто ти туди, щоб попрацювати там? Ні-ні-ні. Ну щоб експлуатувати людей, а не тварин, так би мовити. Диви. Вау. Всередину залізає аніматор, оператор і відіграє роль мамонта. Просто працювати цілий день в такому костюмі не дуже зручно. То він стоїть як аніматронік, реагує, його можна гладити, він реагує, кліпає очима. Ага. І ще можна підключатися до нього з телефона, керувати хоботом. Він хобот? Ого! Він може хапати хоботом якісь предмети. А, так? Да? Так. Тобто, а, я бачу, там рука! Шокер рука? Ми прибрали, там ще електрошокер, маленька ручка. Там, як знаєш, в хоботі дві дитячі ручки. Так. Два пальці. А це у вас додаток? Так, це котрий додаток. Це ви теж, да? Я інженер-електронщик, Анна за освітою програміст систем штучного інтелекту. Ми ще з універом мріяли створювати роботів, щоб я їх робив. Анна їх програмувала. Врешті в житті так і вийшло. Просто ми думали робити промислові роботи, промислові станки. Ну, ми робимо роботів для кіно, для шоу. Для нас. Для шоу «Маска» ми робили. Другий сезон шоу «Маска» відкривав наш робот синій. Оцей астронавт, це скафандр від астронавта, він знімався в Швеції на минулому тижні.
незручне. І я кажу, ну ви не боялися, що я десь можу там не прилетіти, що щось може статися? Кажуть, дуже боялися, але їх просто не існує таких, як ми. А що саме тут такого унікального, що їм треба було? По мотивам Інтерстеллера він має підсвітку. Зараз ми вже зробили, що сам Шолом має вентиляцію. Давайте. Шведський Інтерстеллер, да, знімали? А, ну, знімали рекламу якусь. Значить, він зараз трошки... Ці кажуть, що Марк Космонавт. Тобто, нам прийшлося додати. По-перше, ми додали підсвітку, зараз вона вимкнена. По-друге, ми додали систему вентиляції Шолома, бо якщо просто закриємо скло, воно починає потіти від дихання. Угу. Тому в нас тут 4 трубочки, вони ще... Сюди можна залити пиво, щоб... І на матч бейсболу? Як варіант, це буде лакшері комплектація. От, а так ці трубочки, вони тут ховаються і подають повітря прямо на скло, щоб не потіло скло, щоб можна було добре знімати. Бо коли на майданчику 80 людей чекають, поки підбіжить костюмер, протре ганчіркою, кажуть актору дубль, і він має затримати дихання на хвилину. А якщо режисер задумається, то на 3. Уявіть, у звичайній майстерні у Франківську виготовляють унікальні костюми для світових блокбастерів, кліпів, мегазірок і міжнародних івентів. Я вже не знаю, чого чекати від нашої країни. Звідки ви беретесь, такі фантастичні люди, а? Просто ми самі з Донецька, і коли ми, от наше життя якось так помінялося, ми пробували себе в різних галузях. З Донецька? Так, у вас ми там вчилися, в одному інституті. Компанія українська, як і у мене з Харкова. У 16-му році ми почали створювати роботів, спочатку в Донецькій області, в квартирі. А потім ми собі так вирішили, куди переїжджати, щоб, ну, по-перше, подалі від Росії, а по-друге, щоб було, щоб було безпечно робити виробництво, і то ми вибрали Івано-Франківськ. Ну, тут така маленька майстерня, нам нічого тут до війни повномасштабної не заважало працювати на цілий світ. Люди прилітали у Львів, ми їх зустрічали. Блін, ми знімали шоу про стартапи, бо на Франківську були двічі, і ми сюди не заїхали. Дуже цікаво. А скільки це грошей приносить? Взагалі це приносить гроші? Ну, взагалі костюми дорогі. В середньому чек від 2 до 5 тисяч доларів були у нас такі ціни за костюм. Термін виготовлення костюма приблизно 45 робочих днів. Це стандартний костюм. На який вже є креслення? На який є креслення, макети. А розробити новий, там, в залежності від вимог, від 2 місяців до півроку займає розробка чогось такого серйозного. Виходить непогано. До того ж, люди займаються улюбленою справою. Марку, Марку, іди сюди, я для тебе знайшов. Дещо. Клас. Іди сюди. Я йду, цей бік. Це хлопці можна дунуть. Куди? Ні, туди це для нас. Зараз все зробимо. Давайте вас підключимо. Давай, Марку. Ні, саме мене. У мене теж є розгін. Нажимай. Все, бувайте. На якийсь час ми зовсім забулися і відчули себе дітьми. Бо тут дійсно хлоп'ячий рай. Всі ці роботизовані трансформери, супергерої, якась космічна зброя. Ну то вау! Але давайте повернемось до реальності. Зараз ми приїхали сюди вас не по роботам, а за прилади ночного бачення. Що ви ще на колінник? Я бачу ось перископи. Це так, я вже бачив у притули. Це ми їм відправляли кілька ящиків. Стало цікаво, а як люди проходять цей шлях від роботизованих мамонтів до конкретно військової амуніції. Наприклад, як ми вирішили робити на колінники? Так, про на колінники. Значить. Перші дні війни я зрозумів, що буде не вистачати абсолютно всієї амуніції для наших бійців. Подивився, які в мене є матеріали в майстерні, бо ну, всі постачальники завмерли. Значить, треба робити з того, що є. І я пішов в тероборону, вирішив запропонувати їм, що я можу робити наколінники. Блін, ну як крикоти виглядають. За основу я вирішив взяти американські військові наколінники Альта. Я знайшов фотографію. Так. Немає нічого. Знайшов фотографію, по фотографії побудував 3D-модельку і з МДФ. Це той же матеріал, що роблять кухонні фасади. Це 3D-принтер, так? Ні, це 3D-фрезер. Принтер він з нуля будує, 3D-фрезер від дошки він відсікає зайве. Ого. А, тобто вона була товста така штука, і він все це відсік. Я зробив таку прес-форму. Спочатку намагався робити чашечки з бамперів автомобільних. Бо їх точно можна знайти, але це дуже довго виявилося. Тому я все ж таки знайшов доступ до пластика, з яким працював раніше, бо я дзвоню постачальнику, він мене особисто знає. Він каже, ну, в Києві наш склад вцілів, не згорів.
Кажу, можна доставити? І ще тиждень-два зайняло, щоб знайти волонтерську машину, яка не побоїться поїхати в той район Києва, який під обстрілами, і вивезе пластик. Таким чином на цій прес-формі я став виготовляти чашечки на колінники. Угу. Через пару місяців буквально, ну, все в країні дуже швидко в нас міняється, всі перенавагою джуються на військову промисловість, угу. Скажімо. Я знайшов, хто виготовляє вже готові чашечки. Ага. Ну, це нам зекономило час. Потім, щоб наколінник добре сидів на нозі, я зробив анатомічні вкладиші. Це той же самий матеріал, з якого ми виготовляємо трансформерів. І за рахунок цієї випуклості, скажімо так, він на коліні добре фіксується. І не треба сильно затягувати ремені. Тому ці наколінники дуже добре сидять і не натирають. Далі. У тактичних наколінників є особливість, що вони застібаються на прясу. Тобто ми раз і защовкнули. Угу. Виставляємо розмір один раз на себе. І нам не треба кожен раз розстібати, застібати липучку. А, круто. Бо липучка на навокітниках ще, ну, нормально працює, а на коліна, так. Вона, на неї потрапить бруд, на неї потрапить трава, і вона перестане застібати липучку. Угу. Пряску теж неможливо було знайти, тому я зробив креслення, зробив кілька макетів, і ми стали виготовляти пряшки самі за допомогою лазера. Там просто, ну, просто. Нехай грається поки що, ну, ми вимкнули його. Ну, дуже зручно. Не? Вистав собі розмір, так. Брюки. Ну, ні, це ж просто камуфляж, він же воює серед змій. Серед змій, є. Є. Я до вас, да? Так? Що ми робимо? Ви тепер одне ціле, тому що в тебе на лівому. Якщо ви гранатометник, то вам треба швидко стати на коліна. Давай, тобі не шкода коліна. І вам треба не дивитись, на що ви стаєте. Я буду ржати, якщо ти зробиш ось так зараз. Сильно впіганеш правим коліном. А, так точно. Ні, будь уважний, так, в цій ролі. Вау! Так. Воно таке ж м'яке, як... Ще можна підкат на коліна зробити. Підкат на коліна? Так. А, типу, проїхатись на коліна? Так. Блін, як вам весело вдвох? Мені здається, ви взагалі ніколи... Ви як ці скажені, знаєте, професори, які постійно давайте щось вигадують, і це так прикольно. Я залізаю вам на спину. Ні, ми до цього не домовлялися. Давай. Давай, ти Джексон. Вау, чи ти Роналдо, який святкує гол? Там вже у нього... Вау, це дуже круто, клас! Це саме можна зробити по асфальту і залишитись неушкодженим. Вау! О, ну все. Ми ввечері заберемо. А можна, ну, чисто по одному на молотком бахнути? Можна. Вам, який молоток? Менший, більший, ну, рожевий, чорний? Рожевий, фонарик, рожевий, звісно, рожевий. Морське? Я ж принцеса. Оранжевий є. О, помаранч, кайф! Ющенко. Оці руки нічого не крали. Підлозі? Та не за тут на підлозі. Ну що? 840 грам. Нічого взагалі. Але я ж моркнув нормально, воно ж загуділо. Якщо вже серйозно, то в перші місяці багато хто кинувся виготовляти амуніцію для військових. Але надалі на перший план вийшло питання якості. Тут з якістю все просто топ. Але ми приїхали не за наколінниками. Нас цікавить прилад нічного бачення для машини. Так, вони це теж роблять. А прилад нічного бачення, він складається з інфрачервоного прожектора. Ага. Це на автомобілі зверху, так? Так, ставить. Це на капот. Прикручується камера, чіпляється, бажано, на дах. Ага. Над місцем є найкраща точка зору, щоб водію було легше адаптувати. Ага. Відповідно, проводка все з'єднується. І екранчик. Ви побачите, у нас там такий CD-плеєр, у нас DVD-плеєр, у нас є екран. І диски. В мене теж є екран. Екран 5-дюймовий, більше можна поставити, але це виявився дуже зручний розмір, що його можна поставити замість спідометра. І спідометра є свій козирьок. Так, так, так. І цей екран не буде блікувати вологове скло. Блін, це розумно. Тобто, як це ідея взагалі виникла? Ну, це камера відеонагляду, яка має нічний режим, трошки дороблена, щоб вона не світилась вночі. Цей прожектор має шторку, щоб коли ми включаємо інфрачервону підсвітку, її очима людини не видно. В тепловізор не видно, але видно в прилад нічного бачення. Супер. І щоб менше воно було помітно, ми нахиляємо на дорогу. І ця штука перекриває, щоб світлодіоди не помітно, значить ми будемо гірше бачити в прилад нічного бачення цей прожектор. Це не ідеальна система, але вона дозволяє водію рухатись вночі без фар. Пішли в малярку, де ваша малярка? Я хочу подивитися, як це працює. Ти ніколи не знімеш? Ні, мені дуже зручно. Так і піде. Оо. Кайф. А колір можна додати щось? Чому чорно-біле? Да.
Блін, якщо зараз хтось зверху появиться якась, ну, обличчя дівчина, я просто обвісуся. Там знаки спеціальні намальовані, навігаційні. Круто. Блін, ну це виглядає дуже, дуже якісно, і картинка нереальна. Да. Може, комусь здається, але ми прям в темряві стоїмо. О! Блін, добре, що ми не там стояли, дивись, там очі є. А, точно. Я... Це було б тупо лють. Ну, мам! Ну, знімай! Мам! Цікавий факт. Ми, якщо що, веземо тачку для ЗСУ. Так, ми все зробимо сьогодні. Мені здається, що ми, ну, дещо загралися. Ну, неможливо було цього, ну, не поміряти. Зараз це буде, вибачте. А далі почався монтаж приладу. Бо на нас вже чекали серйозні справи. Система живиться від прикурювача, моніторчик. Я тут поставив його. Якщо буде трохи незручно, можна його зняти і поставити замість спідометра. Вау! Деяким водіям зручніше так. Круто. От. Блін, які великі огляди. Кут так, огляду. Ширококутна камера. Наприклад, якщо під'їжджає машина вже до нульової лінії, точно і може бути ворог, то можна вимкнути прожектор, інфрачервоний прожектор. І ця камера буде давати, ну, гіршу картинку, але якусь буде давати, наприклад, в сутінках. Все. Ну, загалом все. А, ну і не забувайте вимикати фари, вони вже не потрібні. Блін, ми будемо себе розсікати без фар. Ми такі, ну, розбійники. Я дякую вам дуже за те, що ви нам зробили такий апгрейд тачки. І ми просто далі поїдемо, щоб відвести цю тачку хлопцям, яким це потрібно. Так, велике дякую. Вам дякую за такий Марк, досвід. Я сподіваюся, ти це повернеш, чи ти так будеш їхати? Ну, він так допереду. Бувайте, Павло. На передові це не треба, я заберу. Ну, добре. Поїхали, Марк. Все, бувайте. Я знаю, хтось з вас дивиться і думає, що ці всі приколи Марка не на час. Але ж Марк, як на мене, беззаперечно має на це право. Бо він самотужки зібрав гроші на три швидкі, коли прийшов пішки від Чорного моря до Говерни. І я просто не міг про це не поговорити. Ні, ну звісно міг, але щоб що? До речі, про похід. Ну це ж взагалі кайфова штука. Чому похід? Як це таке? О, я піду в похід. Ну, як так було, так і прийшла ця думка в голову? Ні, вона ще теж була дуже давно, тому що я ходив по узбережжю Чорного моря, по піску, там 26 годин без сну. І думаю, так, треба ще якось повторити. Скільки годин без сну? 26. Ти просто йдеш 120 кілометрів, ну, Чорноморськ, там, Затока, Санжейка, ти йдеш вперед, а потім назад. А чому так довго? Тобі подобається ходити? Ну, по-перше, біля моря. Тобто ти йдеш, і там же ж, ну, тобто біля Чорноморська там пляж такий, ну, в котрому люди плавають, а ти йдеш далі, і там вже такий, там, де голі люди. І потім далі проходиш. І там прикольно, там якийсь дідусь, він там щось, якусь там халабуду построїв, ходить голий, там якась сім'я за ручку йде голо, отак от, і ти крізь проходиш. Це, я думаю, як ця медитація, ти просто втикав людей і йшов. Да, а потім нікого немає. Ну і круто побачити, що там далі, ну, я не знаю, там такі дикі місця є, що просто відвал башки. Це вихід з зони комфорту, ти йдеш всю ніч, нічого нема, телефон сів. А ну, безпека? Тобто... А родичі, які такі, Марк, ти ну, де? Ну, да, їм це не подобалося. Але я говорю, ну, блін, це такий адреналін, пригода, і ти йдеш по піску, нічого не видно, шум моря. І все нормально, і тебе люди ніякі не зустрічалися? Ні, там взагалі нікого не було, взагалі, особливо ночі. Тобто із цих дивних і страшних людей був тільки ти, який з плеєром, з термосом йде. І собаки. Просто ліва собака? Так, вони лають, і треба відганяти. Ну, я ще йшов з секретною людиною, але я не буду казати, хто це. Секретна людина? Так, я не сам йшов. Нас було двоє. Це був похід, і ти вирішив, чому не пойти на Говерлу. Скільки ти всього витрачив часу на цей похід? 18,5 днів. Йоме, а скільки грошей ти витратив, поки йшов? На себе. Так, на себе, поки ти... От, що тобі потрібно було? Ти ж там скидав якусь зайву вагу, поки, ну, те, що на тобі було, що тобі заважало. З чим ти почав йти і з чим ти закінчив? А, почав... У мене взагалі був рюкзак приколів, тому що там було дуже багато кроваток. У мене там штук 7-6 такий клубок кроваток. Був дуже багато окуляр сонячних, і я кожен день старався міняти. І все. Потім шкарпетки, там ніжня білизна. А, гамак був, спальник був. І все, ну, тобто критична маса, мінімум. Тобто головна помилка, бачив там мандрівників, якихось там, хто тут теж так робив, вони брали дуже тяжкий груз на себе, а так робити не треба, тому що це дуже важливо. А ніж якась там? А, був в мене, так, да, поперечений ніжечок, фонарик ще. Ну і все.
Ну, куртка якась така, вітровка. А, ну піджак в мене був ще. Я взяв піджак, котрий я. А, балончик ще з собою з краскою. Я потім малював піджак. Так, а скільки грошей тобі? Так, ну на що я тратив? На круасани, там, на енергетики, на водичку. До речі, мало було тих кафе, там де можна було поїсти гарячої їжі. Да, по дорозі? Так, да, я так здивований був. Думаю, ну все, я буду там їсти, там, де ці дальнобойники їдять. А ні, нічого не було, ніяких столовок. Да, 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 да. І тому прийшлося їсти всякі там, ну, негарну їжу. Тільки вдавалося зранку, коли ти ночував у когось із людей, вони годували. Чи, ну, коли в готелях, там я ще міксував, вдавалося в готелях ночувати, ну, де були. І там сніданки замовляв. Бували люди, там приходили, там помідори давали. Ну, тобто ти йдеш, і жінка така побачила, що, ну, ми йдемо, і там винесла помідори, намила. А з тобою ти ж був один, до тебе хтось приєднувався, потім... Ну, ти там... по інтернету приєднався до мене. Ну, фізично, фізично. Так, да, фізично люди приєднувались, ходили. Зазвичай це були хлопці. Що вони тебе розпитували? Як там? Ні, а нічого, до речі. Це приєднувались люди, котрі теж розуміли, для чого. Ну, вони такі спортивні були, і якось вони... Просто йшли? Як флешка приєднували. Не знаю, да, ми просто йшли, без запитань. Мовчки? Ну, один був мовчки, це мене дуже пугало. І я потім його попросив, можеш далі йти, так. Да. А, до речі, я хотів тобі написати. У нас у поході був з тобою цей інстаграм прямий. Так, ефір. Да. І потім там він ж, ну, відрубився, тому що пішов дощ. А в мене ще побитий екран. Ну, я на другому дні походу, ну, розбив собі екран. Да, всі писали, Марк, тебе там з'їлися там щось, собаки чи щось там шли. Так, да, і він дуже побився, і пішов дощ. І виключився етер, і потім дощ мені, ну, заляпав цей екран. І в мене почав, ну, перестав працювати сенсор. Блин. І потім я йду, дощ перестав, телефон не працює, і потім, ну, і це, я не знаю, якась Вінницька область, якесь містечко, ну, взагалі, невелике, невеличке, да. І потім під'їжджають дві машини, з них виходять купа дівчат, просто купа, на двох авто, і вони кажуть, ми бачили тільки що ефір Дантеса, ну, тобто, це твої фанатки, приїхали, і виходять штук 9 чи 10 дівчат з двох машин, і вони якось по ефіру знайшли, ну, і почали, ну, там, сфотографувалися, там ще це все, нічого, правда, не дали, не води, не, і уїхали, і все. Блін, оце, дівчата, ви могли би нагодувати Марка. З одного боку, дуже круто. З іншого боку, дуже лячно, тому що, ну, прикинь, в тебе не було жодної геометки, нічого не було. Просто ти йшов в полі, і вони тебе знайшли. Да, це прям, ще на двох метрах, це так прям, нікого нема, і потім вилізають, там 10 дівчат таких, ну, вони такі веселі були. Так, ти зібрав, я бачив, я недавно купив три ці автівці швидкі. Да. В мене відчуття було, коли... Не сподобалось? Ні, мені сподобалось. В мене було відчуття, що, знаєш, коли ми з тобою там проводили ефір, коли там ми дивились, ну, я дивився на те, як ти йдеш, на всі ці приколи. А це мотоблок? Це мотоблок? Те, що навіть я донатив, я все одно не так відчував це фізично, як коли ти показав ці швидкі. Я такий, вау, знаєш? До цього це були хахенькі-хіхенькі, і навіть в голові здавалося, якщо ти не, ну, не викладеш це відео, ну, я тобі довіряю, ну, ти навіть міг би написати, ну, ми купили, передали, все да, типу, да, ок. Да, да. А тут якась інша, не знаю, матерія спрацювала всередині, щось зачепило, таке, ого, нічого собі, це, ну, дійсно, оці, ну, ноги ось ці принесли, ось ці три швидкі. В тебе всередині щось змінилося, коли ти побачив їх наживо? Ну, всередині ні, нічого не змінилося, але я дуже був здивований саме цими швидкими, їх якоюсь на фаршированість. Да, вони дуже вони, круті. Там я заходжу, там якась кухня, дуже там прям, ну, дуже багато кнопок, ну, я прям не очікував таке. В душі було щось таке, блін, це, ну, це я зробив. Ні, взагалі, а що зробив? Це ж люди, це ж вони кидали, ну, тобто, а я просто люблю ходити, ну, я просто ходжу, ну, не знаю, мені це до вподоби, це для мене не тягар. Ну, це люди все, гроші кидали, це ж вони, а я... Це просто... круто, це круто. Це колаборація з людьми. Ну так. Колаба з людьми – це взагалі про Марка. Де люди, там і Марк. Чи скоріше навпаки. Тому був такий випадок, іду, і там щось крикнув дід. І такий, ну бачу, так він крикнув, ну а, іди сюди. І я думаю, ну нарешті вже до***.
звернутися до мене. У тебе було бажання? Ні, ні, не було. Ну, думаю, а що ж таке? Ну, а де ці, ну, ті люди, котрі там прям, да, конфліктні? І я думаю, ну все, от я і приплив. І він підізвав, я підходжу, і він питає, куди ти йдеш? Я говорю, ну, на Говерло. І він дає мені свій телефон і каже, у пошуку веди 1964 рік. Я на його телефоні вожу 1964 рік. І тут вилазять, бачу на його телефоні старі фотографії, ну, кольорові, там, де він закопує на Говерлі крест. Тобто, і потім він такий на себе показує. Ось, типу, це я. Отак, і ще голову так підіймає. Вау, да, серйозно? Да. І потім він показав ще натовський такий якийсь коришок, типу натовський, там його звали якось Данілюк, тобто він щось із НАТО там, ну, і він якийсь там був інструктор по ДРГ. Інструктор по ДРГ? Ну, щось таке там. І він каже, ти будеш пити зі мною. І я йому кажу, ні, я не п'ю алкоголь. І він мені каже, ти затриманий. Ну, я кажу, будеш зі мною пити. І що? Ні, я пішов далі, і все, я не пив. Блін, ти така сильна людина. А я пив би. До речі, в грудні Марк здійснив ще один похід – до Херсона. І знову зібрав близько 3 мільйонів гривень на старлінки для деокупованого обласного центру. Це був похід в найтемнішу пору року. Уявіть тільки, скільки часу він йшов в цілковитій темряві. Просто крейзі. Тим часом ми дісталися до легендарного села Криворівня. Серце верховини з нереальним вайбом. Та спершу ми завітали до Михайла та Фійчука. Доброго дня! Музики і одного з найвідоміших нині майстрів українських народних інструментів. А я ж теж музика. Ну, якщо ви не забули. Ви ж не забули? Та хой-хой, гім до хати, то я там. Давайте. Боже, яка краса. Так, пане Михайло, це ви тут, це ваша кімната, так? Ну так, я тут. Робите прям з дитинства інструменти, цупілки, і ви досі це робите? Роблю, ну вже не так, як молодим був. Я більше ковалював, я ціле життя ковалем був. А що робили? Плуги робив, підкови, коні ковав, возе сани всяке. Ну прославилися ви як інструментал, котрий робить цупілки. Ну так. А цупілки я від 6 років робив, от його таку зараз вам покажу. Таку вам покажу, Гельдя, маленьку. А це така пастуща, вівці випасали. І це не музикальна, це вівці впасти? Ну, вівчарі пасли вівці, свій такий грав. Дуже круто вівці себе почували на концертах. Вийшли в поле і слухали файну музику. Я у 6 років таке зробив першого сопілу. Я так усі інструменти, які я всякі роблю. Скрипки, цимбали, бубні. А як навчились? Як навчився? Ну робити. Ну, побачив інструмент, вже я знаю, як його починати. Ні, ну нормально. Тобто, що ви бачите, то ви можете і зробити. Кларнет робив румунський. Усе робив. Кларнет дуже ж важко теж. А, кларнет, а ще румунський, то коротенькі такі. Вони такий файний звук мають дуже. І там вже мундштуки потрібні для нього. Усе там, клавіші тисячі там. Круто. Ви знаєте, що під ваші сопілки Аліна Паш побудувала собі кар'єру? Є така співачка Аліна Паш. Ага. Вона звідси. І вона від вас дуже багато взяла. А це що таке? Це лампадка? Ні, це колесо для ліри. Колесо для ліри? А це вона там лежить? Так. А Михайло Миколаївич, а можна подивитись ліру? Можна. Але з лірою треба сідати. Я ніколи не бачив, як грати на лірі. Може навчитися швидко на ній грати? Ну, залежить, який хто має слух. Ну, зараз давайте спробуємо. Ви мені покажете щось легеньке, можна потім спробувати? Там, я то нема що показувати. Ти треба робити, так? Мене ніхто не вчив. Я не маю освіти ніякої. Так, що робити? То ще не дороблено, то тут має бути крешка така. Але це колесо заміняє смичок. А тут клавіші такі вон. Ага. Треба смалювати конюхолем. То конюхолем це. Такий звук, да? Це інструмент не веселий, не весільний. Ага. Ну так, да, такий. Це інваліди грали на цьому. Такі незрячі люди, такі, що ніг не мали, що вони не ходили на це. Тобі грав усі.
Ісус Христос ходив землею, научував людя. Сказав, що тут браків життя вічного не буде. Покаїте це, полюбіть, ліпше в світі буде. Ну, таке. Ова, можеш спробувати? Можна. Тільки... А, не треба, я зрозумів, чому треба приєднати. Тому що так незручно. Не а як це? Ліра, да? Ліра. Угу. Ліра семиколесна. Семиколесна. Колесна. Вау. Так. Ну. Ой, зоветься папочки, ой, зоветься люди. Не дуже мене виходить, у вас якось файно виходило. Ну, та тут треба повчитися, як ви хочете, зловили в руки, ти вже побудали. Так, як ви? Мій фіт з паном Михайлом не склався. Тож ми продовжили досліджувати цю музичну скарбницю. Це тяленка. Що, як ви на ній граєте? Ну як, тут дую і все, тут духом усе. Не можу знати, де. І що? Марк, у нас таланту нуль. А то можна, хочете на котрій? Надзвичайно. Да, на ось такий. Ну, та то як це така музикальна. Це тріо. О. Ну, так. Ні, ось тут. А то металева. І ви це ж, да, зробили металеву? Так. О. Я лише матеріал дістав, достав. Чому у вас звук нормальний йде? Чекайте, я нормальний. О! Нема часу бавитися, бо так, я хочу віддихати. Да. Оце весілля. О! Хочеш одразу? А самі ви грали на весіллях? Запрошували як музиканта? Ну, та як. Та на скрипці? На скрипці. Угу. На скількох весіллях ви зіграли за все життя? Тут же весілля просто йдуть тижнем. Рахунку нема. А на своєму весіллі ви грали? На своєму я що маю грати? Мені грали. Мені грали. Буде то. А що таке воє таке? А що це таке? Це з рогу зробили сопілку? З рога, з корови. Таке окарено. Ой, дуже красиво. Дуже красиво. Я не знав, що з рога може зробити. Ти саме вигадали, чи десь теж побачили? У Німеччині побачив. Ну, давити нас треба. Але побачив, той зробив, а найдругий зробить. Ні, я не знаю, хто дорогий. Він не зробить. Я не зроблю. Ну, я не знаю. Цікаво, що ви зробите після того, як побачите нас. То я вже не можу на багато інструментах грати. Та ви на всіх тільки що взяли і зіграли на всіх інструментах. То, на трембіті не можу. Ну, я вам так скажу, давайте, якщо вам стане легше, я теж на трембіті не можу. Ну, це то. То зрозуміло. Ні, я таки не можу, бо з зубами проблема. Тут треба зуби мати свої, а я вже не маю свої. Для трембіти ви маєте зуби треба? Ой, наплюв, вкривати собі. Дуба, чи нема? Дама. Ні, я не... Я пробував на трембіти грати, в мене взагалі з жодного звука не виходило. А на цьому вийде? Де? Да? Ну, добре. Я можу другого. Як треба, що треба зробити? Ні, так. А як? Не дути. Не дути? Не дути, а так. О, а бачите? О! Бачите? Я вмер вже.
О, це дуже важко, це дуже важко. Нема важко, нічого, тут все легко. Це не важко, це легко, все тут добре. Як скажете? Тут все легко, пане. Якщо ви думаєте, що тут тільки одна кімната з інструментами, то ви помиляєтесь. Бо зненацька маестро почав заносити всілякі цікаві речі звідкись іще. А це ріг у коліду ході з такими рогами. О. У коліду ході. Колідний. Так, але то я трубити вже не можу. О. То в мене не виходить. Давайте спробую. Це як на трембіті, так? Так, ще легше так. О, скрипка теж я зробив недавно. Угу. Недавно? Я десь місяць назад. О, так це реально недавно. Красиво це виглядає, ці колки. Пальці не робив. Ковальство збавило. Та це на скрипці взагалі можна пробувати. Це дуже важко. А можна все ж таки? Та йо, то що? Ну, хочеш спробувати? І ви теж не вчилися? Це ж треба мати слух, просто неймовірно. Ні, я під наклоном. Так, я так зразу хочу. Це, ховай. Давай, будемо відпускати пана Михайла. Клас. То не треба балуватися, а треба робити діло. Зрозуміло. Зрозумів, Марк? Так, да. Ну ви зробили діло. Це девіз нашої програми. Ми будемо зараз робити діло і повеземо далі наші автівки. Але пана Михайла було вже не зупинити. І він вирішив показати нам ще один незвичайний інструмент. Це що, волинка? Волинка. Вау. Ось на цій штуці просто неймовірно важко грати, тому що тобі треба і натискати паралельно, і дути, і відпускати. В Україні рідко кажуть «волинка». У нас люди більше звикли називати цей інструмент «міх», «дуда», «коза» або «баран». А взагалі цей народний музичний інструмент відомий в Україні, в Польщі, Болгарії, Шотландії, Ірландії і ще багатьох країнах. А це що, шлунко? Шкіра козяча. Шкіра козяча. Як звали його? Ти просто шкіра козяча, прикольно, як обзивало. Так, шкіра. Боже, там корова маленька. Це звідки? Сигналізація? Вау, ну це дуже важко. Ого. Це було фантастично. Ви крутий. У вас талант від музичного бога. Пан Михайло – це просто душа українського народу. Але мені було трохи шкода, що Марк не опанував жодного музичного інструменту. Тому я вирішив його чомусь таки навчити. А ти водиш машину? Я взагалі не разу не водив. Може, ти мені дасиш? Ти хочеш, можемо зараз. Зараз. Ну, я не разу не водив. Я нічого страшного. Міняємось. Тут все дуже просто. Все? І... Як тобі? Дуже прикольно. Ось ця пише, я зараз сподіваюся, доверну якось на тебе. О, Боже, я зараз... Газуй, ти вгору їдеш. Давай, натискай. О! Да. Вау. Лівіше. Ну все, Марко! Боже, я зараз розплачусь. Лівіше. Це в ту сторону лівіше. Коли тачка на тебе їде, все нормально. Боже, як красиво. Не ради тормоз, газ. Лівіше. Все нормально, Марко, все нормально. Не обов'язково тормозити, можу просто скидати газ. Тепер трохи пригазовую. І ці дня так само в Криворівні ми завітали до церкви. Так, стоп. Атеїсти, агностики, не вимикайте YouTube. Такої церкви, а головне, такого священика ви точно ще не бачили.
Марко, ти в церкві давно був останній раз? Давно був. Ти в церкві? Ні. Я ось так от в темряві ніколи не був в церкві. Мені трохи лячно. Да, така стежка. Ми самі тут? Чи є хто ще? Боже, як красиво! Це хрестиком вишито, так? Дуже красиво. Настоятелем цього храму є отець Іван. І у своїй церкві, окрім, звісно, служби, він також проводить покази фільмів для громади села. І якщо ви думаєте, що це якісь релігійні фільми, то ви сильно помиляєтесь. Ні, а що ви саме дивитеся? Є, в нас є фільми для дітей. Це ми окремо фільми дітям показуємо. Останній був «Шрек». Так ми дивилися, тому що «Шрек» — це дуже християнський фільм. Це класика. Я просто... Так, класика християнська. Класика християнського, так, вірно. Як і «Гаррі Поттер». Так, і «Гаррі Поттер». Мене зараз все руйнується. Про що «Шрек»? Про гідність людини? Ну так, може, і про любов. Ні, ну так само собою, а Христос чого прийшов? Щоб відновити гідність людини і явити нам любов. Принцип такий, спочатку має бути аналіз, так, потім синтез. Так от, аналіз — це і руйнування. Чого малі діти рвуть папірчики? Вони їх аналізують. Ага. А потім у них не виходить синтез, вони починають плакати. А, не тому, зможу назад. Так, оце, от, власне, кажуть, що мале і старе — то одинаково. Ну там є різниця. Старе вже вміє синтезувати, ага, а мале тільки аналізувати. А матері цього то дивилися? Обов'язково. Ну, давніше. Ні, ну це також, звичайно, це основа. Ми дивилися, наприклад, «Людина дощу». О, ну це так, дуже крутий фільм. А скільки людей приходить дивитися? Ну, залежно. Ну, якщо на Великодну п'ятницю, може бути 60-80. А якщо так, от минулої неділі десь 20 дітей було. Буває, ну, по-різному. Молоді буває, ну, до 15-12, як коли. То не можна сказати. Але що ми обов'язково дивимося, це по кілька разів, це «Тіні забутих предків». Угу. «Тіні забутих предків». Це «Про палу грамоту». Це «Поводир». Дивилися «Додому». Угу. «Думки мої тихі» не дивилися? Так. Як вам? Так, тихі. Справді, знаєте, тиші. Тиші. Тихі. Тихі. Так, це важливо дуже. Взагалі Бог промовляє в тиші насправді. Угу. Тому ця тема взагалі вона дуже актуальна. З приводу війни і повномасштабного вторгнення, а ви про це в церкві говорите? Забагато навіть, люди кажуть. Да? Тобто про це можна і треба? Я думаю, що про це потрібно говорити, тому що ця війна є релігійною війною. Угу. Повністю підтримую. Як вам така база від священника? Але давайте повернемось до кіно. Чому фільм «Тіні забутих предків» такий сильний? Тому що він правдивий. Він не продумав. Ці події відбувалися у цій церкві. У цій церкві. Він туди знімався. А, ого, я не знав. Правда, там один момент. В самому фільмі жодного кадру з церкви немає. Ми мали про це розмову з Юрієм Герасимовичем Ільєнком, з Михайлом Ільєнком, його братом молодшим. На жаль, ми не знайшли чорнових плівок. Може, ще десь знайдуться, не знаю, ми просили про це. Тому що насправді КГБ не пропустило ні один метр плівки в фільм з церкви. Є тільки, є дзвіниця наша, є в кадрі, дуже коротко там буквально. Кілька секунд, чи навіть менше, там 2 секунди, можливо. І є трішки довший момент, коли люди танцюють на фоні церкви, це якраз з верхньої сторони. Там дуже гарно видно, оці вікна, до речі, там дуже добре видно. Вони танцюють на фоні церкви. Оце все, що є в церкві. А все те, що в фільмі знято в церкві, це є павільйон кіностудії Довженка, в якому навіть не було церкви, це був один кут зроблений просто, і вони на тому куті знімали. Наших кілька людей поїхало з Параджаном до Києва. Параджанов мав деякі церковні речі з Космацької церкви, і вони таким чином створили інтер'єр Гуцульської церкви. Насправді такої церкви не існує, яка є у фільмі «Тіні забутих предків». Ого, ви зараз відкрили очі ще й на театру. Так, це коли церква була побудована перший раз в 1660 році. 362 роки. Так. А потім церкву перенесли сюди, можливо, через небезпеку повені, бо церква була збудована внизу біля ріки. А це місце сухе, тут дуже надійне, таке тверде сухе місце, тут скеля. І тут вон церква знаходиться вже 303 роки вже. 303 роки вже на цьому місці. Про мультики, взагалі, це ж мультики — це притчі.
Якщо мультик не притча, то його не варто дивитися. Це просто марування часу, і дитину роблять зомбі мультяшним. Якщо мультик притча, ті самі семеро номів з Білосніжкою, Мулан, скажімо, що там ще, Ваяна, Спіріт, Душа Прерій, це притчеві речі. І це мультик для дорослого і для дитини одночасно. Якщо мультик тільки для дитини, це не мультик, це щось не те. Тепер я вам покажу процедуру, яка в нас виникає, коли ми починаємо працювати. Спочатку ми звільняємо цей столик. Деколи його сам беру, хай буде жовтий. Ну, якщо ми є, то що? Тут, та звичайно. Як не поексплуатувати друзів. До речі, це ідея Олі, доньки моєї. А, не? Показувати фільми. А може Павла? А може обох? Я вже не пам'ятаю. Та, а потім вже почалося все решта. Це ми написали, Олька написала проєкт. Ми виграли якісь там гроші на цей екран, який я зараз вам покажу, на проєктор. Ось це, мені здається, правильно, з цього боку. Вимкнулося, отже, працює. О, оце супер, це ми маємо його дивитися. Ану, давай зразу. Давайте. Ми вже його раз дивилися що в сусідньому силі. Це... Так. Оце фільм, оце ми будемо його дивитися найближчим часом. Загон кінематів. Віталій Гордієнко, до речі, так, класна. Він був у нас, Віталій приїздив, да? Працював, так. Мені дуже подобається зараз, що він робить. Казала про Шрека, я вмикаю Шрека. Давай Шрека. Я собі не пробачу, якщо у церкві не подивлюся Шрека. Вау. Все, як бачиш. Боже, як це круто. Ну це неймовірно. І мені здається, що саме, якщо в когось є питання, йти в церкву чи не йти, ну саме так воно може вирішитися в дитячому віці, мені здається. Знаєш, дивися, найважливіше, що ми маємо полюбити те, скажімо, ну, до чого нас там спрямовують. Без любові нічого не буде. Ми дивилися Шрека в церкві. І ви не уявляєте, наскільки логічно і природньо це було. Так. О! Я хочу, я не знаю, Марко, я хочу сказати за себе. І ставлення до, можна бути, можна вірити в Бога комусь, хтось може вірити, хтось може не вірити. Але я сьогодні до вас зайшов, і в мене таке відчуття, наче, як ви казали, ось, правильно, я вдома. Мені тут затишно, мені хочеться сюди приходити, просто проводити час, тому що з вами цікаво розмовляти. І не обов'язково дивитися мультик, насправді, просто цікаво розмовляти. І дякую, я просто хочу сказати, що ви таке робите, і я всіх хочу заохотити, щоб приїжджали сюди просто порозмовляти і побути тут. Це дуже... А я без слів. Можна просто обійнятися. Напевно, на цьому фантастичному і теплому моменті можна було б і завершити розповідь про наш день із Марком на Івано-Франківщині. Але ми все ж таки підіб'ємо підсумки. Все, закінчився день. Наша поїздка ще не закінчилася, тому що я буду далі їхати з цією автівкою, переганяти її далі до ЗСУ. Але вже без Марка. І тому... Марку? Да. Пускайся, будь ласка. Саме цьому без Марку. Ну що, чи я придурююсь, ні. З Марком було дуже весело. Сідай. Марк буде їхати далі по своїм справам, я буду сидіти поруч. Тобто ти мене залишиш тут? Да, поїдеш в прекрасному далі. Місці, в прекрасному місці. А ти поїдеш далі на машині? Ох. Да, але ти сьогодні що? Ти був Мені сподобалось. Ти сьогодні був перший за кермом. Так, да, це було щось неможливе. Як ти довірив мені це? Я не розумію. А але... що може трапитися гіршого? Вже, ну, реально. Ну, це моя перша машина, котру я вів. Запам'ятай її назавжди. Перший пасажир, котрого я віз. Слухай, я завжди задаю... Кожен раз всім гостям одне і те саме питання. Як ти думаєш, навіщо ми робимо це шоу? Для чого? Для того, щоб допомогти. Це корисне шоу. Для того, щоб довести тачку до точки Б із точки А, як було написано у рибі цього проєкту, котрий скидував Юрій Каргодін, а потім вже поговорити з Вовою. Дякую, Марк. Звісно, Марк приготував для вас подарунки. Але до того традиційні важливі думки від героїв цієї серії. Якби я знав 23 лютого, яка ситуація буде завтра, я би трошки завчасно взяв ті матеріали, які використовую для створення амуніції для військових. Я би порадив собі, щоб не бути впевнений в тому, що війна буде тільки на Донбасі.
бо тоді я так думав. Одразу після перемоги я вважаю, що в Україні буде дуже велика вечірка. Люди вже хочуть святкувати, але просто зараз такі дуже напружені моменти. Я думаю, що у нас буде далі суцільне свято, ну якийсь час. І коли настане перемога, тобто тільки вигнання москалів за межі нашої держави, то я, мабуть, ще більше включуся в перемогу внутрішню, тому що війна буде продовжуватися на внутрішньому фронті. Ми неодмінно переможемо, бо цього прагне кожна людина в Україні. І нас підтримує багато різних інших країн. Тому що у нас немає інакшого вибору. Ми маємо перемогти для того, щоб вже Україна зайняла своє місце в світі і щоб наші діти потім не довелося, щоб дітям воювати. Головне відкриття для мене, яке зробила ця війна, я не думаю, що світ настільки зіпсований. Я мав надію, що світ трошки більш цивілізований, ніж він вдавав у себе. Ця війна зробила для нас головне відкриття, що найцінніше – це людське життя. Якщо ти зберіг своє життя, то ти можеш все відновити, все зробити заново і побудувати своє життя нове. Ми, українці, не переможемо, тому що ми з Богом. І ми ще ніколи ні на кого не нападали, тому що ми Давид, який переміг Голіафа. Такою я бачу Україну майбутнього. Я розумію, що якщо нам так допомагають зараз на армії, будуть обов'язково гроші і на відбудову. І я думаю, що це буде мега-крута країна з надзвичайно сильними людьми, всередині кожного якого буде відчуття, що якщо ми перемогли противника в 20-30 разів сильнішого, який століттями заважав нормально жити, то далі все має бути просто чудово, прекрасно відбудовуватися. Це буде і IT, і розваги, і життя. І тут буде якийсь такий центр майбутнього людства, чого не було. Також ми вважаємо, що дуже сильно в Україні буде розвиватись кіноіндустрія. Перш за все, тому що наш президент запрошує всіх кіновиробників робити тут зйомки. Голівуд в Україні. Україна майбутнє, я бачу українською. Нарешті вже українською. Що ти будеш розігрувати? Я хочу розіграти цей шолом. Можливо, він вам щось нагадує, але мені здається, це гарний подарунок. А що він вам нагадує? Комусь щось нагадає. І ще не все. В мене є касети. Лінда Енджі зі своїм першим альбомом, 83-й рік. Вона зустрічалася з Вілгельмом, коли йому було 18 років. Це Анджела Босматті. Вона мутила з Лучано Павароті, потім він перейшов в дуже серйозну оперу. Він пішов від неї, тому що вона любила рис, він італіянець. Так. Мадонна, я так називаю. І просто якась жінка. Ага, от на ній ти зламався, ти тепер думав. Ці очки. Серйозно? Так, що, віддам. Добре. Що повинні зробити? Чи це три призи, перше, третє, друге місце, чи все одному? Це єдиний пакет. Тобто єдина людина, єдиний пакет. Що потрібно зробити? Що потрібно зробити? Давайте так. Поставити палець наверх, підписатися на канал. І залишити коментар. Це дуже важливо. Так, але... А який саме коментар? Да. Це потрібно бути гра з вами. Так. Ми повинні гратися з глядачем. І повинні щось придумати, щоб... Так, це повинно це зробити до того, як прийшов в кадр. Добре. Давайте так. Можете написати мені, якщо у вас є ідея, що зі мною зробити, коли я... Куди тобі піти? Куди мені піти? Фух. Ми це придумали в автівці. Ладно. Куди мені піти? Ваші варіанти. Куди мені піти? Який похід? Може, якийсь маршрут ви знаєте? Тому пишіть. І за самий довгий маршрут... Ні. Ні, це прикольний. І це, мені здається, за самий прикольний маршрут. Який ще буде, в який буде входити все найцікавіше для тебе. Да. Отримай ось цей пакет подарунків. Угу. Може, якийсь там цікавий, може, щось вигадаєте. Ось цей шолом. 4 касети. Якщо ви забули. Вінтажні 4 касети. Це дивовижно.